Не змаганнями єдиними, а під час Олімпіади місто перетворюється на таку вибухову суміш емоцій, радості, а також дуже крутих речей, котрі відбуваються тут щодня. Під час змагань усі жителі міста, гості можуть пройти ось такі імпровізовані юрти, де на них чекає ціла купа цікавих речей, інтерактивних, де вони можуть спробувати себе у будь-якому виді спорту, протестувати своє здоров'я або просто пограти у віртуальну гру. Все це зараз будемо чекати. Отже, у цьому шатрі можна зробити дуже багато інтерактивних штук, наприклад, свою 3D-модель, себе, власне, а також перевірити свою розтяжку. Тут є фізіотерапевт. А ще цікава штуковина є – це віртуальні стрибки з трампліну на лижах. Тобто є ось такий пристрій, де ти балансуєш і, власне, можна спробувати себе таким ось віртуальним лижником. А також є тренер з хокею. Оце, напевно, більше для молоді, так? Можна відчути себе таким атакуючим членом хокейної команди. Ось, або просто зробити фото, чому б ні. Ще дуже важливий аспект – це відпочинок. І тут є навіть така ціла машина, у котру ти сідаєш та дивишся кіно про те, який повинен бути відпочинок, що він корисний. Виглядає це ось так. Отже, щойно серію ігор закінчила Поліна Лубенець, наша єдина представниця з хокею. Поліна, привіт! Нарешті нам вдалося з тобою поспілкуватися. Розкажи про свій турнір, про свої ігри, як шоу перебіг події під час юнацьких Олімпійських ігор. На жаль, я програла усі ігри. Але мені дуже подобається ця команда, бо тут дівчата дуже привітливі, дуже добрий тренер, який нас завжди мотивує на виграш, але нам не вистачило сил для перемоги. Ну, головне – це участь, адже треті юнацькі Олімпійські ігри, вони покликані не тільки на те, щоб там перемагали і так далі, а просто, щоб приймали участь. І взагалі такий новий формат змагань, як тобі? В першу чергу ви всі з різних країн, а в другу ви граєте на короткому полі. Для мене це дуже незвичайно, бо я раніше ніколи не грала у це, але мені це дуже подобається, це набагато швидше, ніж хокей 5 на 5. З дівчатами я не зразу знайшла спільну мову, тому що вони розмовляють на іншій мові. Але згодом ми спілкувалися через перевідник. Серйозно? Через Google Translator? Так. Круто. Розкажи про вашу взаємодію у команді і, власне, із тренером. З тренером мені спілкуватись набагато легше, бо вона розуміє мене, що я хочу їй сказати, та допомагає мені на льду, та допомагає мені зрозумітися з дівчатами. І донести до них те, що я хочу їм сказати. Тобі все було зрозуміло від початку, як буде відбуватися ваша гра, які правила і так далі? Ні. Ну, а коли ти вже в'їхала все це? На першій тренувальні. Я зрозуміла, як це, та згодом розуміла все більше і більше. А в тебе в команді які були дівчата? Ну, я маю на увазі, можливо, там хтось з Прибалтики був, чи хоч з кимось можна було поспілкуватися? А в мене була дівчина з Росії та дівчина з Казахстану. Вони розмовляли на російській, бо тому я їх розуміла. Ви були в одній трійці? Вони в воротарі. А, я зрозуміла.
Як взагалі відбувалася ваша взаємодія? Я маю на увазі, як тренер розподілила, куди, в яку трійку кого відправити? Це тренер розподіляв по таблиці. З ким я поруч у таблиці, з ким я і граю. А, ось так. Да. Добре, розкажи трохи про взагалі атмосферу цих ігор, тому що тут, ну, насправді зібралися найтоповіші спортсмени вашого віку, і те, що ти тут, це вже велика перемога, насправді, тому що ти одна з найкращих хокеїсток України. Що ти відчуваєш у цей момент, і як взагалі тобі тут живеться, ну, змагається? Живеться та змагається тут дуже добре. Але коли я поїхала одна з дівчат, це дуже велика відповідальність. Та я спочатку дуже боялася, як це я одна можу представляти усіх дівчат України. Це велика була відповідальність саме на мене. Але згодом я зрозуміла, що це не так страшно, як я спочатку думала. Тому зараз усе нормально. Впевнено, Поліна пройшла і наше бліц-опитування. Поліна, скільки коштує олімпійська нагорода? Я не знаю. Якісь думки? 120 доросла? Будь-яка. 120 тисяч доларів. Твій спортивний кумир? Ліра Манчак. А яка остання книга або фільм, котрий ти подивилася чи прочитала? Я не читала книжки. Чим ти любиш займатися на вихідних? Спати. А без чого не можеш дня прожити? Без телефону. Зима чи літо? Зима. А який твій улюблений вид спорту на Олімпіаді? Хокей. А якби твоїм далеким родичем виявився король, ти би цим пишалась? Так. А якщо б ти виграла мільйон, на що б в першу чергу його витратила? Я б будувала арену, бо в Дніпрі нема. Яку з наздібностей ти б хотіла мати? Не знаю. Стойте, яку? Ну, будь-яку. Та я не знаю, які там є, з можливих. Окей, а що вже встигла вивчити на французькій? Нічого. Женевієва сижу. Неймовірний спуск з вивистою крижаною трасою на швидкості до 130 км на годину. Це про скелетон. Можна сказати, що прабатьком цього виду спорту став екстремальний спуск на санях. Зимової забави в щось більш близьке до сучасного скелетону він перетворився 1882 року, коли британські солдати спорудили в швейцарському Давосі спеціальну трасу. Таким чином, стрійки, скелетон, бобслей-санний спорт, саме скелетон вважають найстарішим видом спорту. 3 роки по тому, за 30 кілометрів від Давосу, в Санкт-Моріц була побудована знаменита траса Креста-Ран, поява якої ознаменувала повноцінне народження скелетона. Невід'ємною частиною зимових олімпіад скелетон став 2002-го на іграх в Солт-Лейк-Сіті. Лідерами у змаганнях скелетоністів вважають американців та британців, а учасники юнацьких олімпійських ігор 2020 у Лозанні будуть рівнятися на німкеню Жаклін Лелін, яка через 5 років після перемоги на юнацьких олімпійських іграх 2012 стала чемпіонкою Європи і світу, а на олімпійських іграх 2018 здобула срібло. Отже, ми продовжуємо знайомитися з нашою олімпійською командою Анастасія Коженкова. Вона сьогодні у нас в ролі посла олімпійської юнацької збірної. А, Настя, розкажи, що означає бути, власне, послом олімпійської збірної? Я ще поки вхожу в цю роль, звикаю до неї. Насамперед, я підтримую наших спортсменів на цих олімпійських іграх. Якщо вони в чомусь потребують, я їм допомагаю. Ну, ці дні в мене було так. Моє тренування я теж не кидаю. Намагаюся встати 6 годин ранку, дуже швидко зробити своє тренування, як це, ну, наскільки це можна, можливо. І потім їжджу дивитися хокей, до хлопців туди спускалася декілька разів вниз до роздягальні. Також на фігурне катання, була на біатлоні, там це неймовірно. В них там стільки всього і дуже важко. Ну, насамперед, така дорога нелегка, по серпантину вверх, потім вниз. Мені потім дуже було погано, але я витримала. Діти, як вони до тебе звертаються? Можливо, за якоюсь порадою, там,
Так, звичайно, вони їм все дуже цікаво. Вони завжди питають, чим я займаюся, чому я тут, а що зробити я краще, чому я їм пішла, сказала, де є масаж, коли в нас доїжджав до нас масажист, розповіла деякі локації. Вони спитали, як потрібно робити там стірку ставити, прання. Я ходила з ними, їм все це показувала, сушки, ну, абсолютно все, що, от, що вони хотіли, там, до столової, вони завжди сідають, питаються, як ваш день, що ви робили, ви нас бачили, а що, а ми там нормально зробили, ось так. Ну, вони такі цікаві, вони дуже відкриті, емоційні. І такі завзяті. Діток багато, ви одна. Ви взагалі в них як талісман, я так думаю. Так, вони всі хочуть потриматися там за тебе, тому що та, о, я теж хочу золоту медальку там олімпійську. Так, ну було ж таке, я пам'ятаю, так, перед, так, перед церемонією відкриття. Так, так і було, і вони так, я дуже хочу, я кажу, ну якщо ти дуже хочеш, то в тебе все вийде. Але дивіться, ну це ж спорт сьогодні. Можливо, ні, але завтра 100%. Ну, так завжди. А у вас є якісь, ну, щоденні вечірні збори? Можливо, ви там вже збираєтесь, щось обговорюєте? Так, нас збирають менеджер Анна Валерівна і пише нам, від котрій годині ми всі збираємось. Ми обговорюємо плани на завтрашній день і також, ну, розповідаємо, що було за цей день, який ми вже закінчився, бажаємо всім гарного настрою. Діти розповідають, як в них пройшов день. І таким чином заохочують наш посол України, привіз нам невеликі сувенірчики, як шоколадки, так, і дітям вечором, ну, це вже не діти, це вже підлітки, їм вечором роздають для кращого. О, заохочувальні такі подарунки. А ще ми вирішили перевірити кмітливість олімпійців бліц-опитуванням. Ось що з цього вийшло. Чим любиш займатися на вихідних? Футбол. Без чого не можеш і дня прожити? Без Андрія Кокури. Зима чи літо? Літо. Якби твоїм далеким родичем був король, ти би цим пишався? Не сильно. Яку країну хотів би відвідати? Колумбію, Америку. Якщо б ти виграв мільйон, що б купив у першу чергу? Не знаю, зайнявся якимось бізнесом. А який твій улюблений вид спорту на Олімпіаді? Такого ще ні. Яку з надздібностей хотів би мати? Швидко бігати. Я вже це зробив. Без чого не можеш прожити і дня? Весна. Зима чи літо? Літо. Якби твоїм далеким родичем був король, ти би цим пишалася? Звісно. А яку країну хочеш відвідати? Японію. А якщо б ти виграла мільйон, на що б його витратила? Поїхала в Японію. Твій улюблений вид спорту на Олімпіаді? Фігурне катання. А яку з надздібностей ти хотіла б мати? Останавливати время, щоб поспати. Да. Hey, а що вже встигла вивчити на французькій мові? Бонжур, салют плі, все. Ось такі спортивні новини на сьогодні з третіх юнацьких олімпійських ігор у швейцарській Лозані. Але усі спортсмени потребують вашої підтримки, тож не забувайте слідкувати за нашими випусками, а також за інформацією, яка знаходиться у соцмережах Національного олімпійського комітету. І, звичайно, за пошуками хештегу Olympic.ua та Лозана2020 ви знайдете найцікавіші світлини від наших олімпійців. На цьому все. Побачимось на сторінках Олімпійського щоденника.